Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали до Ігоря в Франківськ. Не були тут дуже давно вже не були в нього. В нього є така обновка, я знав, що в нього є, але не видів її ще вживу, цю кобилку. Зараз Ігор розкаже, по кому вона. Я знаю кобилу, але так не пам'ятаю, котра. Йде по совєтській кобилі. По совєтській кобилі, так? І флешу вроді говорив. І по флешу, так? Я так чув. Так Дмитро сказав. То і та по флешу, що від Віві забрали від її. Що... Ту я щось навіть не питав. Чи ні? Та напевно теж. Ну коротше, це по флешове. По флешове і по совєтській кобилі. Так. Така лошечка, де сирік ще нема. Улепний рік. Буде трохи інакше, встане він. Його. А де яку шийку кладе? Грива на два боки? Та, шийку файні. Стрехи, ні? Кажу, буде у липні, ти казав, так? Так, 16 липня він казав, де рік. 16 липня рік буде, лошечка не уроку. Тут вона і здорова буде. Дуже файна. Та старша, зараз покажемо тут. Та була у Ігора, це до пари докупив його. Файна лошечка, дуже. Поганіш туди на... Беремо, беремо. Зірочку так, всі з зірочками, а? Не всі тут. Дуже файно. І чемні, ні? Так, там таке. Це шию вже. Шию файно має, ні? Прийшов, тако зловив, хоч і тако ховати. Зловив за там. Файно, ні в року. Так, а ці три, так, Ігор? Ну. У квітні три минуло. Це і мама Володимирівська, тата Першорон. У квітні минуло три роки. Мама Володимирівка. А тато Першорон теж. А який минув, ти знаєш? Та там звідти, десь. Не знаю, як тата є це. Коротше, жеребна від факіра тепер. Покрита факіром, так? Покрита факіром. Жеребна, 100%. Жеребна, так? Віталік робив УЗД. А, Віталій був, казав. Віталік робив УЗД, так. А, кобила покрита факіром, ну, жеребна від факіра. По факіру, правильно. Так, ці три роки. У нас скільки? Три місяці десь? Пара буде, це перемахне ще цю віддій. Лютому якраз. Не сір? Не здається, що це ще буде. Люту я послідний раз пускав. Сір, це буде ще замахніше. Буде. Та ще нема що дивитися по ній, то рік. То яйця, власне. Нема року. Та яйця велика, фест. Ну пара буде не в року. Що нога, що одно і що друге. Дуже файно. Йдемо перед, наперед кобилу, чи вона йде? Та вона йде. Тут, у Ігора тут все чітко. Він це вчити як має. Це видко, вона пофлешує точно. Бо він мав таку кістку мосну. Може Дмитрович буде дивитися відео, ти подивися, яка віру служить. Це від Дмитровича, так? Якщо буде дивитися, привіт, Дмитрович. Слава Україні. Велика казка приросла. То вона казка називається? Так. Казка? А вона то так пасує її казка, вона така файна. Це ледве у фіртку влазить. Та казка, а ця? Флешка. А ця флешка? Флешка і казка, це сила. Наоборот поміняли, так? А то мало бути ця флешка вже. Але то вже була скорше, то вже не можеш. Вона була аза, не знаю як. Дуже файні коники. Я можу вдома горд вигнати. Чекай, чекай. Та туди, Іо. Давай. Ну, по городі не пішло, чорт. А як би сюди вигнати? Та туди, яка різниця? Я виключив звук, бо то так гошить. Коли це? І самоліт курвав якраз в тебе. То той великий. Дивіться фото. Та головне, що такі чемні, а? Русні. Забираємо їх. Ігор, ти вже довольний, душа на місці чи ті? Кажи. Так. Почесно, усім. Найби був. А? Так, найби був. Чи ні? Чи, довольний. Бо я коли то сижу і думаю, чи може би я ще взяв ще дві лошиці чистих, але чистих, або одну-дві. А жінка каже, чоловіче, ти не спрес. Бо все одно буде, все одно ти всі коні не купиш,
все одно будуть кращі, є, були і будуть. Коні нікуди не це. Хочеш далі, то що це буде, то краще, то би лишив, то би то. Я так сижу, думаю, може би я ще взяв одну лошечку чисту, ну, чистокровну, таку, як має бути. Одну чи дві, а потім думаю, цих шкода, цих не продаш. Що, цих продавай, візьми других. І так далі, і все одно будуть краще. Це ж саме краще коні не це. Скільки би ти які коні не тримав? Все одно буде краще. Я впускати може собі чисті вивести. Ну. Полегоньку. А то вже подивися вже, що. Ну. Тут да, вже там, є. В третьому чи якому? Що? Вже там чисті йдуть. Ну. Та тут... 50-ти, коли я 70-ти, коли я 70-ти. Ну. А потім собі думаю... Так, його сам знаєш, то так... Та, то так є. Що то? Які би не мав, то все одно... Я ще чисто куртить. Кожен раз хочеш, що... Краще, я. Попробувати одну. А тримати п'ятеро, я собі думаю, йо. А то затяжко. Що то? Чи це чесно? Затяжко. Це не смисел. Ну, п'ятеро. А смисел продавати теж, свої помісні, ти купувати чисті, вкладати навіть. Хіба лошія? Якщо я купив, продав, в мене може бути їх 20. У мене 20, зато 10. А такого годувати, то треба за ними вухіт мати. Я там пустив електропастух, подождати, нині лошаки вже треба все достатньо загнати. Може десь вже пухуть. А куди? Пухуть. А зараз жара, передають вже вон. А оці вот. Дати вон. Ну, оці вот у них тістро. Йо, Андрій. Це не на Олександрівській? Так. Це дві по перших ронах, то той та і флеш перший рон чистий. Це вони дві по дві це. По перший ронах, то чим там Володимирська. А це і мама Совєта. То так моя. Ні. По Володимирівці менше. І но, по цьому. По перший ронове. Моя по Гермесове. Ні, так флеш давав ось. Забираємо їх поло. Казали, розказали. Бачи його, що скаже. Забирати? Ну. Що Сергій там скину показує? Поволі. Була перша побіла, а? А ну ще тут стань, розвернися. З малого де. О, так обернися. А ну стань коло неї, мала. А ну Сергій візьме малуші коло неї. Або ти його. Я візьму. Ну, біля. О, а ну. Назад дай. Назад. Ну, зайди. Назад. Добре. О. Дуже файно маєш пару. Добре, не стоїть так.
Що, вже на другий рік будеш похмажу дочекати, будеш пригати тут. На цей вчити, ні? Другий рік вже буде твого одяга вас. Ну. Коби це. Коби вже дочекали, ні? Ти не розчищав її купити її? Розчищав. Та то так ось тут махом капут, я теж лише розчищу. Ні, щоб це ні, але... То кожних два місяці відей треба розчищу. Треба вже, ну вже. Ножку дає люкс, Ігор бере це. Пану був вісти голову, що заростає. То махом ростає. Перед має лише. Все має. Все, що треба. Буде більше за тобу, коли має. Вище? Так, буде. Коні файні, як завжди тут, в цьому господарстві. Коні файні, фірма. Це газде. Ігор вже знаєте, я думаю, теж пам'ятаю. Ігор любитель моц. Моцно коней було в подвір'ї цьому, ні? У цьому подвір'ї коней було моцно. Це вроді такі коні нормальні. Такі, як мають бути. Я ніколи, ще як колись і наші коні були, все любив, блядь. Я ще колись купили такі, мов, що тато не більше їх жив. Ми лише познайомилися недавно, як ці сірі були. Дві, а вони такі новоолександрівські. А до того, може, такого по телефону, да? Може, колись общалися. Новоолександрівські були. Ті дві квеші, що дати продовжу по 2000 доларів. Ну. Дві однакові були, у вас такі шиї. Постійно дві однакові тут. Ті були сірі, дві однакові. Далі тепер дві будуть, як Бог поможе. Ну, то є вже дві, лише те, що це молодше, але будуть однакові. В цей просто зірочка, в цей трошки пролесенка більше, але... Головне, що чорно. Але однакові. То файні лошаці. По флешові дуже файні лошаці. Лошиться файні. Ну, жену має. Все має. Одна, що друга. Ти вже файно за... Тихо, ще вас зараз знімуть. Давай, Андрій, заводи. Ти в Ютубі нині будеш? Ну, буде 1009. А як? Забирай. По одні. Що забирати? Додому? Забираємо, так. На машину, Андрій. Чепа? Продаєш? Ну, Сергій, машину. Там було того. Я на Михайлі готов підмалювати твого, блядь. Та сину, хоч до жовто, блядь. Спокійні, чемні собі. Дві, та нічого не каже їй, ні? Ні, і як привіз меншу, нічого не? Ми заодно привикли, що це треба ще десь побіжати, воно так за ним, блядь. Бо одна, бо друга. Той кантар скидає. Тут є ще така у Ігора. Кобила старша. Він на лощета тримає її. Вона теж жеребна. Теж факіром жеребна, ні? Так, це факіром. То скільки як вони були покриті? Ну, від лютого місяця. У лютому ти давав жеребця гін, так? У лютого попіднього ми режими пустили. Та так і була тонка, блядь, така як шмат. По кобилах видно махом, ні? А? По кобилах видно махом, як і мили. Кобили як жеребні, то хоч. Тримати так, якось пускати, коли не буде. Ну вона теж дасть лоще, Ігор. Дасть файне лоще по цьому. Кобила класна, капець. Так що, але велика мост. Ну, пасти є ж. Вігога нічого не продається тут. Фест, ну. А такі лущата родить. Що ти близько висота кобила? Йолки-палки. Сигнальна ветка. Кобила муцин. Я таку купив. На лощета, наскільки лощет мала. Вона вже пускає трохи чару, видно, та впустила. І вона вже впустила. Вона і поправилася, родив вже тепер. Видно вже. Ніби нічого, що пасе, нічого не робить. А так як? Але видно, вже взяв, що в тім місці. Ветку.